Ні на вечірці, ні в гурті удвох, ні ласощів, ні вин, звичайна кава. Десь там без них бедлам, переполох, а тут і зараз дотики ласкаві. Розмова брів, очей тремтливих вій, у присмерку м'які пастельні тіні. Підсліпуватий місяць лиходій таки угледів руку на коліні. Таки почув, але який то гріх, щасливий легіт, радше вуркотіння, пухнастий плед, мов песик біля ніг, обійми теплі у сльоту осінню, вологих вуст безмовний діалог, у філіжанці захолола кава. Нехай не часто, все-таки удвох. А як же інші? Зараз не цікаво. Браво!